Навіть далеким від футболу людям зрозуміло, до міста завітало спортивне свято. До арени не їдемо, а повземо. Великий корок і сумнівів немає, на стадіоні буде спекотно. Ось вона нарешті омріяна чаша. Часу мало, всі поспішають, метушаться. Аудіоболівальники, зверніть, будь ласка, свою увагу на навігацію. Номера секторів, які вказані на ваших квиточках, повинні відповідати номерам секторів, які вказані на вході. В української армії фанів арсенал чималий. Продається ще як, шарфи. Дуже продаються, особливо спорту. Кепки. Продаються українські кроти. Та дівчата. Каски. Дуже розбирають. А яких крутів більше купують? Українських чи? Так, українських. Всі вірять у Шахтар. Прийшли підтримати нашу українську команду, Шахтар. Команду Карпат, який у нас є. Тому що зараз співдружність, захист, да. Схід, ми завжди разом, ми всіх підтримуємо, ми любимо Україну. Ми за них. Сьогодні треба, щоб Шахтар просто виграв спокійно, без всяких. Просто Шахтар виграє сьогодні, все, пацани. 33 218 фанів «Шахтар» в гостях, як вдома. Ще у першому таймі глядачі не витримують і затягують гімн. Може, саме стадіон надихає П'ятова, і голкіпер «Шахтаря» тягне пенальті. До перерви голів не було. У другому таймі ультрас гірників смалять у всіх значеннях слова. Це їхнє фе на те, що УЄФА не карає Росію за анексію. Ось і банер у тему. Це не тільки львівська ініціатива, це буде все українська ініціатива, яка буде на кожному матчі і Ліги Європи, і на домашніх матчах. Гулитий Шейри та Адріану, здавалося б, гарантували гірникам 3 очки, але Джексон Мартінес за 5 хвилин оформив дубль і вкрав у Шахтаря перемогу. А може, арена і справді не фартова? Стадіон у вас неймовірний. Грати при такій атмосфері дуже цікаво. Звісно, ми хотіли заробити 3 очки, але отримали лише одне. Будемо працювати далі. На Мірчу Луческу боляче дивитись. Извините, мистер извиняется, не хочет говорить. 2-2. Нічия з гірким присмаком. Ліга чемпіонів у Львові відгриміла. Тепер чекаємо 12 жовтня, коли тут зіграє збірна України проти македонців. А 5 листопада Шахтар прийме Батем. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.